Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком Боже Слово практичне. Бог дає нам мудрість, об'явлення, істину та знання, щоб ми взяли їх і застосували до свого життя. І від цього є негайні вигоди. Тиждень тому або близько того, я згадав про спокусу Месії для мене. Це один з найважливіших розділів у Біблії. Ми бачимо, що Месія. Ноцрі, тобто той, хто каже ні, речам цього світу і так Божим речам. І він є той, хто дотримує Божих слів. І знов таки, завжди, коли ми починаємо слухатися Бога, що ж, ворог проявляє себе з цими словами. подивіться разом зі мною євангелію від Матвія, 4 розділ. Ми зіткнемося з тим. На що я посилався раніше, і це спокусами сії в пустелі? В першому вірші ми читаємо. Після хрещення після того як його небесний батько сказав я тебе вподобав. Після того як він прийняв помазання після того, як підкорився Божій меті. що відбувається? подивіться перший вірш четвертого розділу. тому єшуа був поведений. Це важливо. Бо зазвичай, якщо в Єрусалимі Минулого разу ми казали про річку Йордан. отже, він підіймається. Він сходить до юдейської пустелі. І ми читаємо, ми бачимо тут, що він був поведений. Це пасивна конструкція для спокуси, якої Зауважте, що тут сказано. Він був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. і згадайте, що я сказав минулого тижня. слово, яке описує сатану, дуже часто це слово диявол. Бо воно каже про когось диявольського і ми читаємо по тому, єшуа був поведений духом у пустиню щоб диявол його спокушав. Другий вірш, і постив він сорок день і сорок ночі. ви подумайте про це. Ми бачимо такий важливий принцип. він зіткнеться зі спокусою. І Що він робить? Він постить сорок днів та сорок ночей. 40 – сорок число, яке означає перехід або зміну. І все це сповіщає читачеві, що месія змінюється, що означає, він готовий почати своє служіння, робити те, що його небесний батько послав у цей світ робити. Ми скоро про це порозмовляємо, але зауважте, він постив 40 днів та 40 ночей. Далі тут сказано, а в кінці подивіться кінець другого вірша. І, постившись, а в кінці зголоднів. вочевидь, він мав потребу. Зрозумійте дещо. Спокуса ворога дуже часто пов'язана з нашими законними потребами. Він не спокушатиме нас тим, чого ми не хочемо, що нам не потрібно, що ніяк не стосується нашого життя. Ні. Він часто ховатиме спокусу в тих речах яких ми дуже потребуємо або яких дуже хочемо? Месія не їв сорок днів та сорок ночей. Вочевидь, він потребує харчування, і сказано, що він відчув голод, третій вірш. І це дуже важливе слово. цей сполучний Він з'єднує для читача голод Месії цю потребу, фізичну потребу, яка є законною. Він з'єднує це із фразою, і ось приступив до нього спокусник. Тут сатана не названий д'яволом. Він дуже скоро буде і перед цим був названий так. Але тут він названий спокусником. Це важливо. Він спокушає нас, тобто заохочує зробити неправильне. Це повертає нас до кінця другого розділу. Де Месія названий ноцарі не назурей, що стосується обітниці Назорейства, описаної уписаної в шостому розділі книги чисел Ні. Але пов'язане це з тим фактом, що він жив у нацраті. Назареті а це слово означає сказати ні спокусі. Це його ідентичність у покликанні. Його батька і ось він буде випробуваний у цьому. Ось що означає спокусник. Ми можемо розуміти той, хто випробовує кидає виклик. Він кидає нам виклик у тому, хто ми в Божих цілях та планах, у покликанні, яке маємо. Він випробовує нас у тому, присвячені ми йому чи ні. Той, хто є спокусником, приступив до месії і каже у більшості біблії сказано. Якщо ти але це слово можна перекласти, оскільки я маю на увазі, Єшуа знає, хто він є. А тому я думаю, що треба перекладати не якщо ти, а оскільки ти. Я гадаю, що це дає краще розуміння наміру тексту. Сатана не намагається посіяти сумнів. Вочевидь, єшуа знає про себе, хто він є. Точніше, перекласти слова сатани, оскільки ти син Божий. Скажи, щоб каміння це Месія голодний, і сатана каже йому: Скажи, щоб каміння це стало хлібами. Єшуа має потребу. Він голодний, він посеред пустелі. Йому треба проробити шлях, щоб дістатися до місця, де він знайде харчування. Він хоче їсти. Він хоче їсти зараз. І сатана каже йому: оскільки ти, син Божий, вияви це, це». Скажи, щоб каміння це стало хлібами. Четвертий вір. А він, що означає на контраст цьому, це розділовий сполучник, який означає але. А він відповів і промовив написано. Це дуже важливо, оскільки ми побачимо, згадайте, про що ми казали минулого тижня. Про важливість. Ми закінчили розмовою про важливість Божого Слова, і ми побачимо, як знову і знову Месія відповідає на спокусу фразою: написано, написано, написано. Він покладається, він довіряє. Він залежить від Божого Слова. Тому він тут каже: написано не хлібом самим буде жити людина. Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Дуже важливо життя міститься в Божому Слові. Боже Слово це те, що ви маєте читати, записувати, оскільки в ньому міститься життя. Вам треба спитати в себе, чи справді я вірю в це, чи ні. Більшість людей називають себе віруючими. Можливо, вони ходять до якогось місця поклоніння, можливо, роблять пожертви, можливо, роблять релігійні справи. Все це нормально і добре, але нічого з цього не додасть сили вашому життю. Ніщо з цього не стане джерелом трансформації. Якщо на цьому ви зупинитеся, вам необхідно зрозуміти, що сказав Месія. Ми здобуваємо життя через Боже Слово, кожне слово, яке походить з Божих вуст, п'ятий вірш. Тоді, після першої спокуси, тоді диявол. Пам'ятайте, що акцент робитиметься на цьому терміні диявол. Тоді лукавий диявол бере його в святе місто і ставить його на виступ храму, і каже йому: «Оскільки ти син Божий, знов таки він не сумнівається в цьому, але оскільки ти кінься додолу, бо ж написан, і ось зауважте, сатана починає цитувати письмо. Він каже: гаразд ти зацікавлений у Божому слові. Ось що воно каже, ось що в ньому сказано. Бож написано. Він накаже про тебе своїм ангелом. оскільки ти син Божий. Ось місце письма «Застосовне до тебе. Він накаже. Боже слово каже, він накаже про тебе своїм ангелом. І вони на руках понесуть тебе щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги. Є таке місце письма, і воно має застосування. Біблійно це місце письма застосовується до Месії на Христі, куди він був піднесений. І ангели служили йому. але зрозумійте, сатана бере письмо і ставить його в інший контекст. Це місце письма каже про Єшуа, але ніяк не стосується дій сатани того, що він поставив його на виступі храму і пропонує стрибнути додолу. Це неправильне хибне застосування письма. І Єшуа це знає, сьомий вірш. Єшуа відказав йому. Ще написано: не спокушуй Господа, Бога свого. Ніхто не повинен спокушати Господа Бога, Єшуа каже. Не роблять чогось тому тільки що так каже письмо. Тобто не можна казати так. Це застосовується до іншої події, до іншого контексту. Але я випробую Бога і подивлюся, як він діятиме в моєму житті, в моїй ситуації. Не випробовуйте Бога в такий спосіб. Подивіться восьмий вір. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: все це тобі дам. Якщо впадеш і мені. Ти поклонишся. Ми можемо дискутувати, чи має сатана владу зробити це чи ні, але це не важливо. Сатана брехун, письмо каже, що він батько будь-якої неправди. Отже, нам нема чого з'ясовувати, чи правда те, що він каже, чи ні. Ролі це не відіграє. Він робить цю пропозицію Єшуа, так це чи ні? Не на ньому робить акцент письмо. Тоді подивіться, що сказано в 10-му вірші. Тоді каже до нього: відійди, сатано, бо ж написано Господові Богові своєму вклоняйся, і служи одному йому. Яке чудове послання? Одне лише це. Господиві богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Але я хочу зробити кілька коментарів до цього останнього твердження. Отже, ось що ми бачимо. Ми бачимо, що сатана пропонує Єшуа те, що він одержить, бо Бог батько дасть Єшуа всю славу та всі царства цього світу. Він воістину Господь над панами і цар над царями. ось проблема. Коли ми беремо щось, що може бути нашим, ми маємо право на нього. Ми це одержимо. Але ось проблема. коли ми йдемо не тим шляхом, щоб одержати це або одержуємо не з того джерела, Сатана Такий лукавий він спокушає єшуа фізичною потребою, обітницею з Божого Слова. Вирваною з контексту і далі тим, що Єшуа і так одержить. Ось у чому спокуса удержати це в неправильний час неправильними методами та для неправильної мети і все це, що ось ключовий момент. Коли ми, і це ніби поміщене в текст, читаючи неуважно, ви цей момент пропустите. І що це? Єшуа каже, що коли ви піддаєтеся спокусі, що ви робите? Що ж, зауважте, що каже письмо. Дуже важливо, щоб ми це бачили. Сатана своєю спокусою каже: піддайся йому зроби так, як хочу я, і знов таки спокуса, яка приходить від сатани, завжди відчувається тілом як щось добре і завжди сприймається раціональним розумом. Як щось, що має сенс А тому, якщо ви приймаєте рішення на підставі того, що здається правильним, вашому тілесному розуму відчувається як добре вашим тілом, відчувається як добре здається правильним. Якщо так ви приймаєте рішення, сатана завів вас саме туди, де він хоче, щоб ви були. Ні, ми маємо приймати рішення на підставі того, що сказано в письмі, і застосовувати написане в ньому правильно з правильною метою. А якщо ні, якщо ми піддаємося спокусі, в чому тут насправді суд? ось що каже тут месія. ще раз подивіться 10-й вірш тоді, єшуа каже цьому дияволові. Він каже йому: відійди хто? Зверніть увагу на зміну. Тут він названий сатаною раніше він названий спокусником і він знову і знову в цьому уривку названий дияволом диявол, диявол, диявол. але тут він раптом названий сатана. Чому ви знаєте, що означає ім'я сатана? знов таки, всі імена, імена людей, назви місць усі вони несуть у собі біблійне послання. Ці слова походять із корення, який має значення. Ім'я сатана буквально означає супротивний, дехто каже обвинувач. Розгляньмо обидва значення, Ось, що сатана хоче робити. він хоче, щоб ви піддавалися його спокусі, додержувалися того, чого він хоче від вас. Із двох причин перша він хоче звинуватити вас перед судом Бога, щоб ви удержували його суд, а не благословення. Друга, він названий не лише обвинувачем, а й супротивником. Це означає ім'я Сатана. Чому супротивник? Бо він хоче приносити лихо в ваше життя. Ось. Що нам треба розуміти? Сатана приходить спокушати, випробовувати, обманювати вас. Чому Бо він знає, що з ним зрештою буде. він знає, що він стане приймачем Божого суду, і тому хоче, щоб і ви удержали божий суд разом з ним. Друге, це те, що він хоче приносити в ваше життя лихо. Зрозумійте, що разу, коли ви спокушувані, що відбувається? Ваше життя стукається лихо. Коли ви поступаєтеся, піддаєтеся спокусі, коли ви кажете так своєму тілу, коли погоджуєтеся з дияволом, з сатаною, то насправді це запрошення, щоб він приніс у ваше життя лихо. Ось що ви вибираєте Коли ж ви, як і месія, вибираєте Боже Слово, вибираєте служити Богові та його цілям. Ви знаєте, що ви запрошуєте тоді. Ви запрошуєте в своє життя, Божі обітниці, Божу присутність, Боже забезпечення. Отже, ще раз подивіться, що каже письмо. Єшуа каже: відійди, сатано. Бери спротив звинувачення, бери їх із собою і йди. Темтешенбу ж написано. Господові богові своєму вклоняйся. Розумієте, коли ви не слухаєтеся Бога і піддаєтеся спокусі, ви в точності робите те про що сказано в попередньому вірші. Ви вклоняєтеся. Ви падаєте перед сатаною і вклоняєтеся йому, замість уклонятися Господеві Богу і служити йому. Подивіться одинадцятий вірш. Після того як Єшуа тричі переміг його, сказано тоді позуставив диявол його, і ось. Мені це подобається. Анголи приступили. І ось ангели приступили. І що вони зробили? Анголи приступили і служили йому. Зрозуміти ось що. Так, спокуса, це важко. Коли ми проходимо через неї, це важко. Але коли ми кажемо так, Богові й ні, ворогові, на що ми можемо розраховувати? Хоч би через яке духовне. Випробування або фізичне випробування ми проходили, зрозуміти ось що. контекст по перший насамперед месія. як каже текст, постив сорок днів та сорок ночей, і потім зголоднів. Він був слухняний Богові. Сказав ні спокусі, і що сталося? негайно письмо каже, тоді позоставив диявол його і ось на цьому робиться акцент на слові ось і ось ангели приступили. мається на увазі, підійшли до нього і служили. вони служили йому. Дванадцятий вірш. «Як довідався Ісус, що Івана ув'язнено, у джа усьому свій час. Тут сказано, що Іван був ув'язнений. Що це означає? Він був посаджений до в'язниці. Служіння Івана Єшуа почувши, що служіння Івана добігло кінця, тут сказано, перейшов у Галілею і покинувши він Назарет. Чому це важливо? Назарет це місце, де він виріс. відтоді, коли він був хлопчиком. Пам'ятаєте, коли він був дитиною? йому було десь два роки. Він пішов до Єгипту. Там він був невідомий період часу, і далі він, будучи хлопчиком, я це скоро доведу. Його батько, ми читаємо про це не хотів повертатися до Ізраїля, тобто до юдеї, але йому було сказано, і він пішов до Галілеї, до міста Назарета. І ми пам'ятаємо з Євангелії від Івана, що вони ходили на свята, коли Єшуа був хлопчиком. весь час вони ходили щороку. І ви пам'ятаєте, коли йому було дванадцять, вони знову пішли до Єрусалима і пішли назад? А він залишився, вони розділилися, і батьки загубили його. Він був у будинку свого батька. отже, ми знаємо, що до Єгипту він прийшов коли йому було два роки. Коли йому було дванадцять, він був у Назареті. і залишався там. Чи було йому шість, чи вісім, чи десять, чи дванадцять. Хоч би скільки було, він залишався там із часу, коли прийшов до Назарету і до тридцяти чому з тридцяти він офіційно почав своє служіння. і починається це з події, про яку ми казали про хрещення після спокусень, після того як він почув про цю подію. знову подивіться 12 дванадцятий Як довідався Ісус, що Івана ув'язнено. Перейшов у Галілею. Він був біля Йордану, він був у юдейській пустелі, але тепер іде до Галілеї. Подивіться 13-й вірш. Він був у Назареті довгий час, але тепер сказано, що він залишив Назарет і приходить, і живе де в місті за назвою Капернаум або Кафар Нахум. Згадайте про що ми казали раніше. Коли ми вивчаємо Євангелію від Матвія, то бачимо, що не минає багато часу. Кілька віршів, і він пов'язує подію з чим. Він пов'язує її з пророцтвом. Саме це він робить і тут. У цьому місці письма Месія залишає нацра Назарет, і йде в місце біля Галілейського моря. Яку назву воно має? Кафар нахум на капернаум Що це наступного тижня. Ми побачимо вивчатимемо це пророцтво пророцтво Ісаї в дуже ключовому місці та важливому часі пророцтва Ісаї, Де він щось відкриває? На мисія світло для світу. Письмо каже, і ми зіткнемося з тим, коли розглядатимемо пророцтво наступного тижня. Ми побачимо, що це світло, світло відкуплення, Боже світло, світло Месії світить у темряві. І це сяйво світла починається де? В Галілеї, а конкретніше в місті. Точніше селище, названому Капернаум. на євриті Кафарнахум. І назва Капернаум означає селище розради. І це слово Нахум, Кафар селище Нахум, Нахама розрада. Це особливе слово, і я б порадив вам простежити його в старому заповіті. «Нун хет мем софі". І ви здивуєтеся, бо воно завжди пов'язане з Богом та його розрадує так, щоб споконвічна мета Бога його воля була повернена людям. Для того, щоб що Бог запланував, що пообіцяв стало реальністю, і хто приносить це відновлення? дозвольте, скажу по іншому. Хто приносить Божу розраду, щоб його спокон вічні цілі, Божий план, його воля були виконані? це слово завжди пов'язане з месією. Та його справою, І коли люди читали про це пророцтво з Ісаї. Про яке ми скажемо наступного тижня? Читаючи його, вони бачать, що це пророцтво про те, як Месія починає сяяти. його об'явлення, його справа спочинається в Галілеї, але між кордонами, кордонами Напталі та Заволона. цей кордон проходить уздовж моря, вони знали, де це було. І для приготування побудували маленьке місто знаючи, що час приходу Месії наближається. Їм треба було дати місту назву. Вони знали Боже Слово і знали, яка важлива ця концепція розради, як співвіднести це з волею Бога з його планом, з Божим відновленням. Та справою Месією. А тому назвали це місце Кафар Нахум, Капернаум. Це місце було побудоване для Месії. І коли настав час, письмо каже, що коли настав час, Месія вийшов з Галілеї, тобто з Назарета, Кафар Нахум у Галілеї. але він пішов з Назарета і прийшов до Капернаума. І ми бачимо. Що він тут починає своє офіційне служіння, проголошуючи як і Іван, реальність та наближення Божого царства? Коли ми читаємо Боже Слово, ми бачимо, що все відбувається конкретно, не випадково. Це не просто події, а все відбувається на підставі Божого передбачення. та пророчої істини. Скажу це ще раз. Є нерозривний зв'язок між пророчою істиною та божим проведінням. А що таке Боже проведіння? Божа вірність вчасно забезпечити в чиємусь житті, в житті людей у ситуації Ось простий принцип, який ми завершимо, тільки тоді, коли я застосовую пророчу істину до свого життя. Тільки тоді, коли я застосовую її. Я можу очікувати, можу вірити, можу покладатися на те, що Божі обітниці вчасно здійсняться в моєму житті. Ці дві речі йдуть разом. якщо ви не переживаєте Божого проведіння, його забезпечення, його своєчасної діяльності, це тому, що ви не ходите в пророчій істині. Цей простий принцип ми маємо застосувати. На цьому я закінчу. До зустрічі наступного тижня. Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним шалом з Ізраїлю!